Вишиванка – не тільки елемент національного одягу українців, а й частина культури українського народу. З 2006 року на державному рівні запровадили День вишиванки. Відзначають 3 четверга травня. До свята ретельно готувалися у Закарпатській академії мистецтв. Тут презентували експозицію вишиванок з різних куточків Срібної землі. Серед них і сорочки сторічної давнини. Сорочка і тут які пишні рукави, бачите? І композиція його полягає в тому, що вздовж шва рукава йшов ланцюжок з ромбиків. Самі шви оздоблювалися. Тобто ми шви підкреслюють крізь сорочки. Потримайте, так можете побачити, скільки частин складається сорочка. Студенти Академії мистецтв мають важливу історичну місію. Разом з заставниками вивчають, досліджують та бережуть народні традиції. Популярність вишиванок зросла з початку російської агресії з 2014 року, адже підкреслює українську ідентичність. Вишиванка – це для молоді це дуже важливо вивчати, особливо зараз, коли в такий тяжкий час війни, треба пам'ятати все наших предків, все, що було. Вишиванка – це означає, в давнину це вишивали вишиванки, в основному, щоб молодь розрізняла, типу, до якої сім'ї знаходиться, щоб сім'я і сім'єю не сім'ї не створювали. А зараз це вишиванка потрібна для стилю і для того, щоб пам'ятати своїх предків і свої традиції. Побачити вишиванки, яким 100 років, і це наша аутентичність, візерунки просто неймовірні, дуже цікаво. Вони дуже відрізняються, закарпатські вишиванки, вони більш яскраві, більше кольорів. І взагалі, в принципі, в Києві дуже багато нових вишиванок, які не досить схожі на ті аутентичні вишиванки, які були раніше. Завжди зрозуміло, що це українська вишиванка. Звісно, різниця візерунок, кольори, десь більш квіткові орнаменти, десь інші, але це наша українська, ми не можемо не впізнати. Сукні, сорочки та елементи одягової вишивки, а також інтер'єрна, рушники, скатертини, образи, напірники, серветки. У приватній колекції мистецтвознавця Романа Пилипа. Традиційна закарпатська вишивка багата, тому що це дуже давня традиція, і традиція вишивання передавалася з покоління в покоління, і за ці сторіччя в ній відшліфувалися ці ознаки техніки, колорит, композиція. Вона розвинулася від вишивки білим по білому до двоколірної гами. Для Закарпаття притаманна червоно-синя колірна гама, іноді синій замінявся чорним. І в середині минулого століття закарпатська вишивка стає поліхромною, багатоколірною, і це є такою ознакою закарпатської вишивки. Бойківські, долинянські, лемківські та гуцульські. Науковець досліджує вишивки з різних етнорегіонів Закарпаття і не тільки. З 2003 року залучає до цього і студентів. Для бойківської вишивки характерна геометричний візерунок, який поєднувався з рослинним, червоно-синя колірна гама. Гуцули Закарпаття завжди одягали вишиті сорочки в теплі колірні гамі, і вони вишивали візерунки тільки геометричними візерунками. Та тип композиції має трирядний фризовий. Лемки Закарпаття – це вже стилізовані рослинні мотиви, де квіточки червоні, листочки зелені. Оригінальними низинні райони Закарпаття, Лихущина, Іршавщина, які зберегли також багато архаїчних рис у культурі. Це різні способи вишивки на рукавах. Килимкова композиція, стрічкова. Іноді вони поєднували декілька типів візерунків. І що характерно для вишивок, що в ній, автентичних вишивок, що в них використовували декілька вишивальних технік. Коники, петельки. Український народ проніс крізь віки любов до вишиванки, зберігаючи традиції її створення. Кожний регіон України має свої унікальні орнаменти, кольори та техніки. Проте об'єднує усіх, як код нації та своєрідний оберіг.